Доброго дня, університетська родина! Ми раді вас вітати у традиційному випуску новин Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. Доброго ранку! І Львів, і Франківськ, і Тернопіль, і Київ, і інші міста ми вітаємо у Львові в університеті безпеки життєдіяльності і раді розпочати нашу конференцію. Я хотіла би вам одразу запрезентувати людину, яка є співорганізатором, яка є великим, не знаю, вкладником, героєм цієї конференції взагалі соціальної політики на Львівщині. Це є пані Оксана Рубай, вона є радником Львівського міського голови. Доброго дня, друзі! І, звичайно, я не можу не представити людину, з якої це все почалося. Бо, можливо, є посил, думка і ця байдужість, яка панує в суспільстві. І, власне, голова благодійного фонду Української галузької фундації Валентина Вендровська першою прийшла і вона, власне, дала цей посил до цієї конференції. Конференція має дуже важку назву, як нам сказали зранку на телебаченні. Але вона має перших три чарівні слова разом для дітей, верніше два, а знак оклику. Ми тут всі зібралися разом для дітей. Дуже різні люди. Представники влади, представники депутатського корпусу, представники громадських організацій, представники благодійних фондів. Люди, які люблять дітей, працюють для дітей разом з дітьми, для того, щоб почати деінституціалізацію в нашому місці, в нашій області, в нашій державі. Я вже зініціювала створення таких мобільних груп, коли ми виїжджаємо разом з представниками МСЕКу, разом з представниками освіти, соціального захисту. І дивимося, що ми можемо зробити в тих інтернатах. Насамперед, як мотивувати тих працівників дбати про тих дітей, котрі є там. Як подбати про те, аби ці працівники не вигорали, бо вони працюють з дуже важкими дітьми. Як подбати про те, скажімо, щоб все тим дітям видавали, що належить. От я була вчора, повернулася з одного з інтернатів, і я побачила, що 56 пар ортопедичного взуття, який інтернат отримав рік тому, дітям не видали. У мене запитання, чому? У мене запитання, чому така халатність і небажання працювати? Я побачила в одному з інтернатів, що в кімнатах, де діти мали би займатися, вишивати, ліпити, холодно. А на складі є три комплекти УФО і шість обігрівачів, які не використовуються. Я також побачила, що дітей, які хворі на ДЦП, не вивозять на прогулянку. І знаєте, я ці питання ставлю, і мені дуже приємно, що коли через тиждень я приїжджаю знову, роблять зразково-показовий виїзд цих дітей на вулицю. Тому я вважаю, що щоденні поїздки, зокрема представників влади, таки щось дають. І я вважаю, що сьогодні на конференції ми би мали говорити не так, як закрити інтернат, це найпростіше зробити, а ми би мали говорити, як з цими реформами не виплюснути дитя. Ми би мали говорити насамперед про дітей, що зробити, щоб їм було комфортно, як зробити так, щоб дирекція і працівники інтернату були небайдужі, як їх мотивувати переймати новітні практики. І, власне, для того я тут. 30 березня у стінах нашого навчального закладу відбулась четверта всеукраїнська науково-практична конференція курсантів та студентів «Математика, що нас оточує? Минуле, сучасне та майбутнє». Наша щорічна конференція «Математика, що нас оточує? Минуле, сучасне, майбутнє» вже проводиться вчетверте. І ми зустрічаємо в наших стінах студентів і курсантів з багатьох навчальних закладів. Цього року вона в нас вже стала всеукраїнською, і ми зустрічаємо в наших стінах Інститут пожежної безпеки «Черкас», ми зустрічаємо в наших стінах Академію сухопутних військ, а також Інститут економіки і туризму львівський, і, звичайно, наших курсантів і студентів. Дякую, Мирослава Ігорівна. Скажіть, будь ласка, що математика? Для чого вона нам? Насамперед, ми хочемо, щоб наші курсанти і студенти зрозуміли, що математика – це частина нашого життя. Також, щоб вони розуміли, що без знання математичних законів
і вміння їх застосовувати на сьогоднішньому етапі неможливо опанувати жодною професією. І дуже ми хочемо, щоб наші курсанти та студенти любили математику, вивчали математику і не боялися математики. В рамках Універсіади Львівщини з волейболу відбулось протистояння між збірною Львівського державного університету безпеки життєдіяльності та Інститутом банківської справи. Розпочалася Універсіада Львівщини в рамках вищих навчальних закладів. 28 березня у спортзалі нашого університету відбулося змагання з волейболу між командою Львівського державного університету безпеки життєдіяльності та командою університету банківської справи. Було присутнє керівництво університету, курсанти та студенти, котрі вболівали за нашу команду. Традиційно у передвеликодній період кафедрою українознавства нашого університету було проведено майстер-клас із писанкарства. Доброго дня, дуже приємно мені перебувати у вашому навчальному закладі на щорічних писанкарських зустрічах. Писанкарством займаюся з дитинства і приємно, що ця передвеликодня пора надихає нас ще раз подумати не тільки про Воскресіння, яке незабаром відбудеться, але і присвятити трішки часу для того, щоб виготовити власноручно оберіг. Бо писанка – це справжній символ Христового Воскресіння, усього живого, тому виготовляли на справжніх живих яйцях. І через те писанку ми сприймаємо як такий унікальний артефакт не тільки української, але й світової культури, і саме як оберіг. Днями у стінах нашого навчального закладу з'явилась репродукція знаменитої картини «Афінська школа. Пензля Рафаеля», яку нам намалював Василь Іванович Шумський, випускник 1992 року. У 1508 році за наказом папи Юлія II Рафаелем були розписані станції – головні парадні зали Ватиканського палацу. Станція Делла Сеньятура була першою з розписаних Рафаелем. Його фрески – це алегоричні зображення людської діяльності. Афінська школа – філософія, диспут, богослів'я, мудрість, поміркованість та сила, правосуддя, Парнас – поезія. У своїх чотирьох великих композиціях Рафаель показав чотири основи, на які, на його переконання, має спиратись людське суспільство. Розум, філософія та наука, доброта та любов, релігія, краса, мистецтво, справедливість, правосуддя. Зображений на фресці Арістотель тримає в руках свою етику і вказує жестом на етичні організації світу. Натомість Платон тримає в руках діалог Тімей. Його жест, що вказує угору, має символізувати рух чуттєвого світу до світу ідей. Картина, яка несе у собі стільки глибокого змісту, стане осяйним обеліском для нашого навчального закладу та буде розташована у залі засідання вченої ради. І традиційно у новинах нашого університету рубрика «Варто знати». 29 березня відзначено святковим червоним кольором у календарі життєпису нашого навчального закладу. Адже саме цього дня, 11 років тому, Львівський інститут пожежної безпеки МНС України став Львівським державним університетом безпеки життєдіяльності. 31 березня у 1922 році у Києві було засновано перший український театр «Березіль».
Перша вистава була представлена 7 листопада того ж року. Її назва – «Жовтень». Засновником був відомий режисер, теоретик і революціонер театру Лесь Курбас. «Березіль» – сміливий і міцний експериментальний колектив, в якому творили такі люди, як Амбросій Бучма, Мар'ян Крушельницький, Йосип Гірняк та інші відомі митці. Цього ж дня народився український політик і громадський діяч, публіцист, перший ідеолог українського націоналізму Микола Міхновський, автор брошури «Самостійна Україна». І ще раз вітаємо всіх із днем народження нашого університету. Як бачимо, останній тиждень березня радував нас не тільки хорошою погодою, а надзвичайно насиченими подіями у стінах нашого навчального закладу. Хорошого настрою та дотримуйтесь розпорядку дня!